Лесюк Вікторія Миколаївна. Тема колекції святкових комплексів «Мої мандри». Матеріали сакрального виконання шкіра, виконання перфорації, оздоблення репетиції. Якому керівник Ковач Ужар, Людмила Юріївна, старший викладач кафедри дизайну, рецензент книг Богдана Васильівна, доцент. Традиції є необхідною основою національної свідомості.
Так, прошу на питання. Дякую, прошу. Питання, скажіть, будь ласка, отже, це є у суті колекція Сумбольця, так? Чи це не все колекція на килок? На килок, але це ці моделі, яка ближче до мене, тобто ця верхня частина, вона з'єднана, оскільки я розумію, і становжу шифонного низу, так? Одну я модель програла Сицилію разом з шифоном, щоб можна було обрати разом. Другу модель я вирішила зробити більше такою трансформованою, адже сам шифон, він там йде до такого цікавого крою, тому я вирішила не об'єднувати, не пришивати його нагло до самої ширяної накидки, а зробити так, щоб можна було окремо вносити як роздійні вироби. Взагалі вся колекція полягає в тому, щоб можна було кожен вирів носити навіть просто самим, без нічого. Але ідея проєктування і, власне, виконання цих нижніх сукон мене цікаво. Це ви у співпраці це виконували, чи це є ваша авторське виконання? Нижні сукні, котрі знаходяться під шифоном, це не є мого виконання. Тільки шифон і шкіра. Це мого виконання. Дякую. Так, ще просто на руці. Ви передбачувалися матеріальні, тобто шифон і шкіра. Він дуже разючий за своєю структурою, і цей компонент, матеріал, правда чи ні? Ви рискували мені здається? Мені захотілося експериментувати. Я думаю, що не потрібно боятися і чекати якогось моменту. Потрібно пробувати. Це великий експеримент, так? Так. Так, можна декілька слів. Просто я не можу не сказати про Вікторію, тому що перед нами надзвичайно талановита, працьовита. Індивідуальна особистість, яка справді не боїться експериментувати, тому що це її ідея поєднати шифон з шкірою. За сукнями це звичайно, що одягнені її власні сукні, а все ж таки на тих, які вона поєднувала з шкірою, то це вже її власна робота. Вона виконала всю роботу самостійно і продумала просто навіть до найменших деталей, до найменших нюансів. Надзвичайно творча особисто, дуже багато працює. Це вже сформований просто фахівець, вона працює творчо, має свою майстерню. Тобто я буду сказати, мала сказати більше, але всі мої слова будуть тільки позитивними, тільки хорошими, тому мені буде дуже приємно працювати з Вікторією, тому хочу побажати їй найдальше творчі. Я ж сподівалася, що я все одні побачу таку ремісничу річ, а насправді це треба сприймати як знахідка художнього образу, тому що от навіть девіз, мої мандри, вони дійсно творять художній образ. Замандрувала далеко, напевно, десь межиріччя, потім скіські степи, а потім десь гори. І такий образ жінки, воїна, він, напевно, співзвучний з вами, вона така сильна людина, і знайдуться люди, які себе знайдуть в цьому образі, я думаю, точно. Дуже добре, що тут є оця складова творча і образна, бо ми так якось дуже практичну сторону, знаєте, уявляємо, брати, куди піти, а художня ця справа така дуже немає рамок, і я дуже рада, що ви вийшли з рамок ремесла і створили художній образ. Може концептуальний, може, можливо, і художній, і виставковий, демонстраційний. І разом з тим можна і тягнути, правда? І от ясно, що метал і шкіра, то початок це є функція захисна. Так? Пластинки оті наші внів, скірських царів, їх було дуже багато. І тепер чисто декоративна річ, а образ той самий, з незалежної вольової жінки. І навіть поєднання, коли ми дивимося костюм межиріччя, там дійсно серпанкові прозорі тканини, піспіфів і тверда важка шкіра. Навіть це поєднання на контрасті воно працювало. Я вам бажаю працювати, тому вам її не треба бажати. Ви неймовірно працювати, мені здається, ні разу не пропустили жодної пари. От. І будьте твердою, будьте впевненою і успіхів вам. Прошу оцінити найвищу оцінку. Дякую, будь ласка. Я дуже багато цікавих ідей і рішень, які заслуговують націлення. Я б вам порадила зробити цю колекцію повністю. Насправді вона надзвичайно красива, естетична і, як сказала, це вже дуже добре. Дякую вам за цю роботу. Дякую. Ну, достатньо. Прошу, Надія. Я, власне, тільки про те, що я не знаю, чи є десь
запатентоване це поєднання власне шкіри з шифоном, наскільки мені відомо, ну я в принципі достатньо часто переглядаю і світові тренди, але не зустрічала такого поєднання. Можливо, власне, через те, що студентка настільки є молода, настільки творча, я би вам рекомендувала все-таки встигнути запатентувати ці речі і продовжувати її власне вже з повною колекцією виходити, ну принаймні на якісь тижні моди в Україні і далі просувати ці свої ідеї. Бо вони надзвичайно цікаво. Удачі вам! Ну, всі дуже позитивно відгукнуться про вашу роботу. Сміливо, великий експериментатор, поєднання, скажу, таких контрастних матеріалів по всьому. По фасурі, по матеріалу, по товщині, по гнутості, по всьому, по шифон із шкірою. Дуже контрастний. І оцей шкір дуже цікавий у вас. Єдине в мене таке застереження, що в цьому контрасті треба було зробити невеличкий перехід. Міг бути перехід якийсь ажур. І вже був би перехід. Ось я дивлюся у вас на рисунок 3.17, стрічковий орнамент на сумці, де металеві закрепки, і там є ажури. Дихає. Це шкір, і був би перехід до цього. Чекніть цього. Фізично. Дихала би спинала. Тут буде не дикати спина. І тут це роботи 300%. Це просто як подальший хід, який буде не дикати спина робити, можна попробувати ще і так. Бо цікавий хід, цікавий образ, цікаве рішення, таке не стандарт, я щось подібно не бачив. Я вітаю з такими експериментами, прошу працювати ще далі, я вважаю успіхи на тому ґрунті. Ага, слово. Хочу подякувати своїм рідним, друзям за підтримку. Також окремою величезною дякую кафедрі дизайну і моєму виконавчому керівникові за підтримку, допомогу, увагу. Дякую. Захід завершений.